Дивовижні зміни власними руками. Активісти двох громадських організацій показують містянам, що зміни на краще можливі і це не надто дорого. Але власних зусиль докласти все-таки треба. 18 червня розпочали останній етап облагородження занедбаного куточку в самому центрі Дніпра. І вже сьогодні на вулиці Коцюбинського красується новий мурал. Так називають монументальну картину на архітектурних або інших стаціонарних спорудах. Уже втретє активісти громадських організацій доводять до ладу одну із захаращених частин у центрі Дніпра – схил центрального мосту на вулиці Коцюбинського. Нарешті фінальний етап покращення цього об'єкту. Сьогодні у нас такий Дніпро Урбан Челендж, ми його назвали. Ми знаходимося в цьому місці вже третій раз, ми третій раз тут зробили мероприятие. Два рази ми убирали мусор тут з всіма бажаючими і зарисовували графіті. Сьогодні львовські художники приїхали, вони зробили ескіз, і цей ескіз сьогодні зарисовують всі, хто хоче, всі активні жителі. А потім вони його підправлять і дорисують. Розробити ескіз і створити професійний мурал зголосилася львівська команда вуличних художників «Кікіт Арт». Створили об'єкт, погодили його з головним архітектором Дніпра і взялися до роботи. Тут якби дуже специфічне місце, таке, і сама стіна, вона якби збільшується від маленького до великого. На початку більш простіші елементи, які по ходу композиції розвиваються і трансформуються в складніші. Ми хотіли зобразити тут якби розвиток міста, що твоє місто в твоїх руках і ти якби за нього відповідаєш і можеш зробити все для того, щоб воно стало краще. Спочатку люди не дуже коментували позитивно, тому що вони не бачать фінального результату, їм одразу хочеться, щоб було красиво. І вони спочатку типу, не були дуже задоволені, а потім все з часом, коли ми більше промальовували ескіз, їм стало все більше і більше подобатися. Але коли людина проходить, вона забуває, як тут було місяць тому, яка це була стіна і що тут взагалі робилося. Ажіотажу серед перехожих спільна робота не викликала. Однак ті, що приєдналися, і задоволення отримали, і тепер можуть вважати себе співавторами великої вуличної картини. Ініціатива, звісно, класна. Ми просто проходили мимо і просто зайшли зайти. Нам достався маленький зелений кусочок. Ну, навіть во дворі ми багато чого перекрашуємо. Нам дуже подобається ця затія. 5 днів роботи і можна милуватися готовим витвором вуличного мистецтва. Утім, головна мета дивовижних та їм подібних – не замаскувати всі неподобства у місті яскравими малюнками, а змінюючи місця, змінювати людей. Це лише один із інструментів таких змін. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Андрій Райський. Новини 9 каналу.